В Одесі пройшов ярмарок вакансій для переселенців. Людям, яким доля вибрала важкі випробування, пропонують роботу за фахом і не тільки. Допомогти переселенцям гуманітаркою вкрай важливо, проте куди важливіше запропонувати постійне джерело доходів. Всі ж чудово пам'ятають, що нужденному потрібно дати не рибу, а вудочку. Як організація ми надаємо медичну допомогу, допомогу у забезпеченні їжею, предметами першої гігієни. Проте сьогодні ми знаходимося тут, щоб надати можливість людям отримати роботу у ці скрутні часи. В ярмарку взяли участь як роботодавці, так і міжнародні фонди, а також міський центр зайнятості. В рамках заходу було організовано тренінги, як правильно писати резюме, як спілкуватися із роботодавцем, яку інформацію надавати найперше тощо. Люди, які сьогодні участвують в цьому мероприятии, по меньшей мере, они получат очень много полезных контактов, которые можно использовать для своего развития. То есть это мероприятие мы задумали для того, чтобы люди начали искать возможности. Ія рятувалася від війни. У 2014 році з дитиною із Маріуполя переїхала до Одеси. Жінка створила окремий центр допомоги маріупольцям у нашому місті. Сейчас мы стараемся не только помогать гуманитаркой, не только помогать дать людям те же продукты, питание, ту же одежду. Мы хотим, чтобы переселенцы, которые приезжают сюда, чувствовали себя в Одессе комфортно. Відзначу, що в Одесі, де знаходиться основний масив переміщених в наш регіон осіб, наразі є дійсними 3000 вакансій для переселенців. Тож охочі можуть звернутися до міського центру зайнятості, гуманітарного штабу або до волонтерських фондів по інформаційну допомогу. Також є певна кількість вакансій для осіб, які тимчасово знаходяться в районах області. Костянтин Гречани, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».